Усім привіт! Мене звати Поляк Петро, я член команди Хомецький ПРО і сьогодні ми з вами розберемо техніку виконання присідань. Ноги в нас на ширині плечей, носки злегка розведені. Коліна дивляться в одну лінію з носками. Опускаючись вниз, таз відводимо назад. Піднімаючись вгору, штовхаємо таз вперед, зжимаючи сідниці, Вправа не зараховується, якщо таз не опустився в одну лінію зі стегном.